Минулого тижня з інформаційного простору Сумщини зник телеканал. Відікон відмовились ретранслювати. Концерн РРТ, який надає змогу віщати телевізійникам, відрізав канал та його доньку «Діва Радіо» від аналогового сигналу. Кілька днів тому Відікон повернули в ефір, але справу не закрито. ТРК «Відікон» покриває аналоговим сигналом до 90% Сумщини. Подекуди його сигнал дістає Росії. Тож випадіння з телеприймачів викликало резонанс. Чому щезнув канал? Питаємо у директора компанії-ретранслятора. Там, кажуть, не заплатили. Як розуміти мені, що ми робили з 1 січня по 31 березня? Тобто вони згодні на тариф, але з 1 квітня. Потім було прийнято рішення – ні, значить ні. Я їх відключив. Телевізійники кажуть, концерн вдався до шантажу, бо щоразу погрожують відключенням. Нас поставили перед вибором, або телерадіокомпанія «Відікон» підписує договір повністю на умовах концерну РРТ заднім числом за весь рік із підвищеними тарифами, або телеканал «Відікон» і радіостанція «Діва Радіо» вимикаються із ефіру. Ті ж, хто має контролювати український медіапростір, розрулити даний конфлікт безсилі. Впливати на порядок укладання договорів – не їхня парафія. Національна рада ніколи не буде влазити в господарські стосунки між двома компаніями. Хто кому не заплатив і хто кому заплатив, це повинні вирішувати двоє суб'єктів домовленості. Або якщо хтось не платить, то нехай вони звертаються до суду. Наразі мовника повернули в ефір, аналоговий, але тимчасово, до кінця тижня. Євген Перестенко, Данило Горвач, Сергій Сурков. На часі новини.